Привітик, друзі! Я вітаю вас на нашому каналі та в проєкті Na'Vi Visa Academy Dota 2. Нещодавно Na'Vi разом з Visa запустили новий проєкт по відбору гравців в команду Na'Vi Junior. Тож це твій шанс потрапити на буткемп народжених перемагати, отримати суперкорисний досвід та стати частиною джуніор-команди. Це не зовсім той футаж. Але менш з тим, сьогодні ми поговоримо з суперважливою людиною цього проєкту, а саме з тренером Академії. І це... Свордарт! Привітик, Вєтер. Привіт. Я дуже рада бачити тебе знову в рядах народжених перемагати, а також я щаслива за те, що ти став тренером цього проєкту. Адже ми з тобою раніше вже працювали з основним складом, і ти суперкомфортний в роботі. Ти дуже крутий як аналітик і дуже досвідчений тренер. Тож, забігаючи наперед, всім академістам та нашим будучим джуніорам дуже повезло з наставником. Як взагалі твоє життя? Що цікаво відбувалося останнім часом? Чим ти займався та як ти взагалі став частиною цього проєкту? Слухай, за останні місяці я дуже багато відпочивав. Взагалі я за цей час, цей термін зрозумів, що останні, мабуть, роки два, доки я працював, було багато рутини, багато кіберспорту. І я толком нормально не відпочивав, тому що, знаєш, навіть коли є там неділя чи дві там на перепочинок, то все одно тиждень йде на те, щоб там йшла підготовка вже до наступних якихось тренувань і так далі. В першу чергу я відпочивав, десь розбирався в себе там всередині, з друзями відпочивав, з сім'єю. Це теж потрібно. Так, потім багато грав чисто для себе, так, піднімав ММРи, щоб не випалити в глазах перед своїми гравцями. Поставив собі задачу читати годину в день, як мінімум. Що можеш порадити і глядачам? Слухай, я багато почав читати саме щось по своїй професії, по роботі, так? І з такого нестандартного Мірча Луческу, це тренер Шахтаря, також було дуже цікаво. І потім згодом мені написав Амі, так, запропонував попрацювати з молодими хлопцями, розповів про проєкт від Visa. І ми з ним багато спілкувались. Я зрозумів, що у нас досить спільні погляди на те, як це має відбуватися. І ось я тут. Як ти в цілому відреагував на ось таку пропозицію? Адже до цього ти працював здебільшого з досвідченими кіберспортсменами, за спинами яких вже є певний кіберспортивний досвід. Це в першу чергу цікавий експірієнс для мене, тому що, так, як ти правильно зазначила, я загалом працював десь з гравцями від 18 років і далі. Якщо йдеться мова про наш проєкт, то тут більш молоді хлопці будуть. Потрібно багато працювати також в ментальному плані, не лише щодо, ігрової механіки. Звичайно, так. Тому так, для мене це досить цікавим виявився цей проєкт. І, якщо говорити про першу реакцію, емоції, то я не перший рік вже в Na'Vi, тому мені здається, тобі емоції в першу чергу від молодняка потрібно буде черпати. Але так, я просто радий знову працювати з Na'Vi. Для тебе це більше такий челендж, бо, вочевидь, гравці прийдуть як чисті аркуші паперу. Чи навпаки, це цікава можливість взростити таланти, вкласти в них те, що потрібно бути в кожному успішному кіберспортсмені? Ти знаєш, десь 50 на 50. З одного боку, так, це якийсь челендж, тому що будуть нові виклики. Я розумію, що з молодими гравцями треба буде в багатьох аспектах працювати більше. Потрібно сформувати в них, правильний змагальний характер, так би мовити. Ментально з ними дуже багато працювати. Вони ж будуть до тебе приходити за всім, мені здається, за порадою, за спілкуванням, за якоюсь оцінкою, за критикою, абсолютно за всім. Так, навіть якісь життєві поради можуть бути досить для них цікавими, тому що гравці дуже молоді. І з іншого боку, я ставлю собі так за мету зростити, якихось нових гравців для українського кіберспорту, за яким ми зможемо в майбутньому спостерігати. Всі ми чудово знаємо, що здебільшого в кіберспортивних командах є чи зірковий гравець, чи прям кори гравці, навколо яких і будується геймплей команди в цілому. Наскільки взагалі ризиковано будувати команду повністю з молодих гравців без досвідченого лідера? Досить влучне питання. Як показує ігрова практика, з інгейм-лідером команди розвиваються більш швидко, так? Але, як ми можемо побачити, за останні роки тенденція йде в тому напрямку, що ти можеш розподіляти плюс-мінус обов'язки гравців, так? І, в
принципі, це може працювати. З іншого боку, у нас є класний приклад зараз з основою, да? Коли до джунів підключився досить, ну, вже з експіріонсом, так, лідер Заєць, і прогрес пішов вперед. Але поки що на перший час я буду Всім для них. ну, так, буду І лідер, ментальним лідером, компаньйон, і і ігровим друг. компаньйоном. Тому я думаю, з цим ми зможемо впоратися. Плюс у Наві досить велика команда спеціалістів, які зможуть в цьому допомагати нам. Тому я думаю, ми впораємося, все нам під силу. Тож давай нарешті поговоримо про ось ці молоді таланти. Розкажи, будь ласка, детальніше про етап відбору потенційних кандидатів. Які взагалі до них вимоги? Дивись, ми вказували той момент, що ми в першу чергу розглядаємо гравців. Ну, по-перше, вони мають бути з України, так, на даний момент проживати на території України. Це було б краще, якби так було. Так? Тобто це не обов'язково, але в першу чергу ми будемо розглядати їх. По-друге, мінімальні якісь вимоги ми вказували, що це 14 років, так? Ну, приблизно 14-18 років ми беремо ось цей вік. І від 11 тисяч ММР. І, відповідно, якщо гравець більш молодий, то до нього ну, трошки Менші вимоги, скажімо так. трішки менші вимоги, там від 11 і більше. Якщо ж гравцю 18, то там вже потрібно там, вже 12-13. От. Але є такий момент, що ми, в принципі, можемо розглядати і гравців, яким там 11 років, так, 12, тобто і до 14, і якщо в них там від 10 тисяч ММР. Тобто, так, такий варіант також можливий, якщо нас будуть дивитися молоді хлопці, які під ці вимоги підпадають, ви можете писати мені або нашому менеджеру. Ми з вами поспілкуємось. Тож, друзі, якщо ви прямо зараз дивитесь це інтерв'ю і думаєте, що у вас 10К ММР, чи ви не підходите по віку, заповнюйте заявку. Це ваш шанс потрапити в цей проект. І навіть якщо, я думаю, що ти з мною погодишся, навіть якщо ви не пройдете в команду навіть джуніор, то в будь-якому випадку ви отримуєте суперкорисний досвід. Це і буткемп, це і скіли комунікації, це і робота з тренером, з аналітиком. Це суперкласний досвід для будь-якого молодого гравця. Тож обов'язково прямо зараз переходьте за посиланням під це відео та заповнюйте заявочку. Я також встигла вже почитати коментарі під нашим анонсом про те, що 14 років, 11К ММР, де ви їх знайдете. Але хочу нагадати, що Ніку в свій час прийшов якраз в організацію, йому було 14 років, в нього якраз був такий показник. Тож дуже сподіваюся, що і в цьому проєкті ми знайдемо таких зірочок. Я думаю, що ти зі мною погодишся, що для будь-якого гравця дуже важливо мати класні механічні скіли. Але не завжди індивідуально сильний гравець дорівнює хороший командний гравець. На що безпосередньо ти будеш звертати найбільшу увагу, окрім ось цих показників? Я б виділив, напевно, такі три основні. Перше, це, правильно, як ти зазначила, це механіка, в першу чергу, так? Тобто ігрове мислення людини, те, як вона, в принципі, грає, ігрова механіка, тут зрозуміло, так? Друге, це психологія. Тобто мені важливо розуміти, наскільки швидко людина може навчатися, як вона аналізує свої помилки, так? Як вона в цілому мислить в грі. Як сприймає критику, в тому числі? Так, це може бути там підтвердження до тільту, як спілкується людина. Тобто багато таких моментів є, але в цілому, якщо так говорити, то це психологічний фактор, так, який присутній у гравця. І третє для мене важливо, я не думаю, що з цим буде проблема, але тим паче це мотивація. Молодих гравців, як встроєна пасивка, це повинно бути, так, але мені важливо зрозуміти, чи дійсно людина хоче стати професіоналом, так? Чи любить вона доту, чи хоче вона цим займатися в майбутньому, так? Оці три фактори для мене, вони найважливішими, так. Загально перший сезон Na'Vi Viz Academy Dota 2 складатиметься з двох етапів. Це онлайн та офлайн. Що включає в себе перший етап? Онлайн. От людинка заходить на сайт, подає заявочку, що відбувається далі? Все досить просто. Ми продивляємо ці заявки, дивимося про те, що нам може розповісти гравець. Перевіряємо інформацію, яка є в цій заявці, тому що вже були випадки, коли люди купляли акаунти і писали заявки. Цікаво. Не робіть цього. Це дуже швидко ми зможемо вичислити і просто не треба наш час витрачати. В будь-якому випадку далі це буде зрозуміло. Так, на дистанції це все просто буде зрозуміло.
Далі ми спілкуємось з гравцями. Якщо є така потреба, ми можемо спілкуватися з батьками, тому що, ну, зрозуміло, гравці молоді. Для Вік. батьків також потрібно багато моментів, яких пояснювати. І далі ми перевіряємо їх на практиці. Так, тобто гравці грають якісь праки. В залежності від кількості людей, яких ми знайдемо, вони можуть там між собою грати або будемо шукати їм суперника. І в результаті цього ми, як наша задача максимум, це знайти 10 гравців, які в майбутньому зможуть приїздити до нас на буткемп, так, двохтижневий, і там вже будемо працювати з ними офлайн. Тобто по подачі заявки гравця відбирають на тести, він проходить тести, потрапляє до десятки, яка і приїздить до нашого київського буткемпу на 2 тижні. А над чим ти плануєш працювати на буткемпі в першу чергу? Бо 10 людей, всі приїхали з різних міст. Потрібна адаптація, поговорити, поспілкуватися, тімбілдинг. Супер багато роботи. Над чим ти плануєш працювати в першу чергу? В першу чергу слід розуміти, що будь-який буткемп, навіть для молодих хлопців, це такий, знаєш собі, вихід із зони комфорту. І, ну так, якщо навіть не брати там ігрові моменти, які ми можемо з ними проговорювати, і всього цього буде дуже багато, в першу чергу з ними потрібно займатися щодо ментального, щодо психологічного розвитку гравців, пояснювати, як правильно доносити свою думку там, до тренера, до гравців, до команди, пояснювати, як правильно потрібно всередині гри мислити і так далі. Є дуже багато моментів, наприклад, там, щодо правильного харчування, так, правильного сну, фізичної підготовки. Тобто є такі компоненти, які не залежать навіть від твого ігрового процесу, але в той же час вони дуже сильно можуть мати Вплив на результати. Так, на майбутній результат. Тому їм змалечку потрібно це все пояснювати, роботи там багато, але знову ж таки, як я вже проговорював, у нас команда досить обширна і у Наві вже є досвід роботи в таких проєктах, як відвізи, тому я думаю, ми з своєю задачею справимося. Говорячи якраз про академію, минулому році ми запустили Na'Vi з Academy по КС, і коли ми з українськими гравцями їхали на берлінський буткемп, я просто пам'ятаю їх враження, їх очі, коли вони такі: ми їдемо на 2 тижні в іншу країну, на буткемп Na'Vi. Ніхто нам не буде забороняти грати, а навпаки, ми будемо грати з тренером, він буде розповідати. Вони такі були щасливі, вони не могли дочекатися, коли вони приїдуть і зможуть нарешті там до цього доєднатися. І, ну, вочевидь, це суперкрута можливість потрапити в стан народжених перемагати. Далі, от проходить у нас буткемп. За підсумками цього буткемпу ми обираємо команду Na'Vi Junior. Чи обов'язково це буде 5? Дивись, у нас є задача мінімум, задача максимум, так, і ми вже будемо діяти по ситуації. Задача мінімум для нас – це відібрати гравців, які можуть розвиватися в майбутньому, які можуть стати командою Na'Vi Junior, так, які в майбутньому також можуть стати основою, або грати за якісь другі організації, але, ну, в першу чергу ми розділяємо такий момент. Якщо говорити про задачу максимум, то це може бути 5 гравців, які будуть вже повноцінними Na'Vi Junior, так? І вони будуть як командою, так, окремо. Тобто не будуть окремими гравцями, яких можна буде кудись розкидувати там в основу чи ще кудись. Тобто задача максимум – це повноцінна команда, другий ростер для Na'Vi, молодих, знову ж таки, гравців. І є такий момент, що це може бути більше 5 гравців насправді. Тобто не треба думати, що це 5 гравців і все. Ми можемо підписати гравців, якщо побачимо в них потенціал, так, і з часом вони також зможуть приходити на наші тренування, отримувати якийсь досвід, звертатися до мене за порадами. Тому так, ми не зупиняємось лише на 5 гравцях, це залежить від самих гравців насправді. Перед цим інтерв'ю я так подумала, що нам з тобою на двох трошечки більше, ніж 60 років. Я тобі більше скажу, дивись. Я нещодавно грав з одним із наших кандидатів, то якщо його вік 2 рази додати, то це буде менше, ніж мені зараз. Коли ми з тобою починали тільки цікавитися комп'ютерними іграми, а ти думав про кіберспорт, в твоєму випадку, то ми могли тільки мріяти про ось таку підтримку навіть від кіберспортивних організацій.
А як ти ставишся до того, що ось такі компанії, як Віза, які загально раніше не були дотичні до кіберспорту в цілому, зараз настільки активно долучаються до розвитку української молодіжної сцени? Слухай, чесно, це дуже круто. От насправді я по-доброму я заздрю малим, тому що в нашому віці такого не було. В нашому віці ти намагався пояснити батькам, що не треба в мене шнур забирати з комп'ютера. Ти їздив на ці круті асуси лани київські. Ти грав в клубах зі своїми там друзями, на відживання, на бутилочку чаю, знаєш. На банку хмільного, умовно. Так. У нас такого просто не було. У нас, навіть я тобі скажу за свою кар'єру, скільки було організацій, на які можна було опертись, так, щоб вони тобі надавали нормальні умови. Просто на пальцях однієї руки можна пересчитати. То те, що зараз робить Віза, цей проект, це дуже класний шанс для молодих хлопців втілити свою мрію в реальність. Так? Тобто вони зможуть займатися тим, чим вони хочуть в житті. І це дуже класно. То тут тільки повага за такі можливості. Це дуже класно. Віза, як завжди, вам серденько за те, що ви підтримуєте українську молодіжну сцену і даєте можливість молодим хлопцям втілити свою мрію в реальність. В першу чергу це розвиток українського кіберспорту. От для мене саме ця ланка завжди була такою дуже, важливою. Це дуже близько, це близько до нас. Я коли в Харкові навчався десь 5 років, то в мене була спочатку мрія зібрати якусь харківську команду, знаєш. А потім це все переросло на те, щоб українська команда була. І от до сих пір така ланка не закрита, щоб саме українські гравці були в ростері, який буде перемагати. Тому так. Плюс у нас дуже класна українська ком'юніті, яке завжди підтримує всі українські команди на квалах, на турнірах, радіють за кожну перемогу, як за свою особисту. Тож за це вам теж величезна подяка і підписуйтесь на канал, якщо не підписані ще були досі. Я чудово розумію, що супер мало пройшло часу. Буквально вчора ми запустили проект, вже сьогодні ми знімаємо це інтерв'ю, але я чомусь впевнена, що ти вже встиг подивитися ці заявки, адже супер цікаво, хто подається в цей проект. Може є якісь інсайтики, що ти можеш нам сказати про кандидатів? Скільки взагалі в цілому заявок? Чи здивований ти кількістю, чи думав, що буде менше, більше? Заявок вистачає. Щодо інсайдів я не впевнений, чи можна їх розкривати, чи ні. Давай так скажу. В нас вже є по декілька кандидатів навіть на кожну кор-роль. Не вистачає супортів. Тому, друзі, якщо ви підпадаєте під вимоги, які ми ставимо, і ви супорт, ви повинні розуміти, що для вас двері відкриті. Так. Welcome to Navy Visa Academy Dota 2. Окрім цього, друзі, зовсім скоро на каналі з'являться перші відбори кандидатів. Ми будемо разом з нашими гостями переглядати ваші заявки. І це будуть не тільки гравці основного складу, а ще й ваші улюбленці українського Dota ком'юніті, ваші мазунчики. Тож підписуйтесь, щоб нічого не прогавити. В цілому, напевно, це все, що я в тебе хотіла запитати. Хочу побажати тобі удачі в цьому проєкті, нам всім удачі. В цьому проєкті ми будемо це все фільмувати для вас, показувати весь шлях нашої команди. Можливо, прямо зараз на наших очах пишеться історія. І, можливо, потім, через 5-6 років, ми будемо використовувати це інтерв'ю для того, щоб показувати шлях команди до перемоги на TI, наприклад. Хто знає. Тож, дякую тобі величезне. Я тримаю кулачок. Бажаю успіхів всім. І дякую вам за перегляд, друзі. Підписуйтесь на канал, щоб нічого не прогавити. Слідкуйте за проєктом, бо, вочевидь, буде багато класного і цікавого контенту. До скорих зустрічей. Па-па!